Там вже не залишають трупи на вулицях. Там вивозять їх, ймовірно, спалюють. Там проводять масові депортації людей із захоплених районів. Вивезли вже сотні тисяч людей. Сотні тисяч. І курей накрали, це прикинь, блядь, людей ж. Це ж у когось украли ж курей, блядь. Падли, блядь. Орки так злякались нашого наступу зі своїми дерев'яними кулеметами, що полишали свою техніку. Ага. Ось, відповідно, наш водій Тігр, який приїхав на цьому Тігру.